Вітаю вас, друзі! В житті кожної людини багато страхів. І іноді може здаватися, що цей страх, він всепоглинаючий, особливо, коли ти живеш в країні, де йде війна. І що ж цим робити? Чи є з цього вихід? Чи можна якось цьому зарадити? І я хочу зараз з вами подивитись історію Давида. Це той цар, який переміг Голіафа, це той цар, який перемагав численні війська. І може здаватися, що страх його взагалі не торкався, він ніколи до нього не повертався, він дуже смілива і така непохитна був людина. Але це було не так. 56-й псалом з 4-го вірша, це псалом Давида, до речі, тут такі слова. «Щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь», каже Давид. Бачите, він каже, щоразу. Тобто страх, тривоги, переживання, вони будуть повертатися в наше життя. Але що робить Давид? Що він відповідає на ці почуття? Він іде до Бога, і він каже, «Я на тебе покладаюсь, на Бога, слово якого я славлю. На Бога покладаю надію і не боюсь, що може заподіяти мені людина». Друзі, що тут робить Давид? Він проповідує сам собі. Він нагадує собі, що Бог незмінний. Він залишився такий, як і раніше. Він благословляє, він зі мною, він всемогутній, він не забув про мене. Він незмінний. У цих хвилях змін, нестабільності Бог незмінний. І він і далі буде мене благословляти. Він і далі буде дарувати мені перемоги. І Давид каже собі це, нагадує сам собі це. І ось 10-й вірш, він продовжує. «Тоді лише мої вороги повтікають назад, коли я кликну. Я знаю, що Бог мой зі мною». Ось що нам потрібно з вами робити. Нам собі треба кликати, казати. Ми знаємо, ми пам'ятаємо, що Бог наш зі мною. Він той самий, він незмінний. Амінь.